Мої вітання всім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо наживо для вас і маємо в чергове цікаву і оперативну інформацію. Ну, от, зрештою, для усіх майбутніх абітурієнтів, для тих, хто, можливо, мріє про військову спеціальність, ну і, зрештою, як її набути, де навчитися і як стати офіцером запасу. Ви знаєте, по правді скажу усім сьогодні, ми всі десь змушені трішки розбиратися у різній військовій техніці і специфіці. Ну, а зрештою, де цьому навчають професійно, маємо нагоду наживо у нашому ефірі розпитати у Павла Турсомуратова. Він завідувач військової підготовки Луцького національного технічного університету. Мої вітання вам, пане Павле. Добрий день. Добрий Ви знаєте, день. Не дарма сказала про те, що люди сьогодні повинні знати, так? Те, що стосується сьогодні нашого військового стану. Дуже багато є військових термінів, всі зі мною погодяться, і назви зброї, і не тільки. Скільки часу вже кафедра ВЛНТУ навчає людей за військової спеціальності офіцера запасу? Скільки років? Кафедра відносно молода, ми були засновані в 2016 році, здійснили вже 4 випуска, загалом підготовили порядка 200 офіцерів запасу, серед них близько 50 жінок. Ось дивіться, ось ці офіцери запасу одразу запитають, чи є вони нині учасниками теперішньої війни українсько-російської, бо розумію, якщо кафедрі 6 років, то вони не брали участь якраз в антитерористичній операції на початку. Ось як це нині? Дивіться, є категорія випускників, які пішли служити відразу після випуску, тобто з 18-го року є учасники АТО, є учасники операції об'єднаних сил, і є вже ті, які загалом пішли і мобілізовані або за призовом і проходять службу вже під час початку цієї війни. Загалом, за нашою інформацією, близько 70 офіцерів запасу, випускників кафедри, вже проходять військову службу. За контрактом, я так розумію, правильно? Є, або мобілізовані? Є категорія мобілізованих, є категорія, які пішли за контрактом, і є категорія, які призвані за призовом. Ви знаєте, от одразу запитаю, наскільки потрібні саме такі фахівці нині в укомплектуванні, говоримо про роти, про батальйони і про дивізії, тобто це ті, хто сьогодні потрібні. Це люди, які розбираються безпосередньо у всій військовій специфіці. Їх вже вчити фактично не треба. Наскільки є потреба в таких людях? Наші спеціальності ми готуємо загалом за трьома військово-обліковими спеціальностями. Це бойове застосування підрозділів механізованих військ, бойове застосування підрозділів наземної артилерії, організація морально-психологічного забезпечення і чисто психологія. Тобто 4 спеціальності ми готуємо офіцерів запасу. І на даний момент всі спеціальності являються актуальними. Да, безумовно, в нас є в перспективі, і ми думаємо про це, якісь спеціальності ще додатково долучати, але вже це в ході реформування, і я думаю, що це буде або найближчим часом, або в недалекій перспективі. Ви знаєте, взагалі, коли читаєш статистику, скільки є військових кафедр в Україні, свого часу, до речі, я скажу вам усім, їх дуже часто закривали. Особливо через те, що не бачили загрозу з боку нашого сусіда. І їх фактично навіть в один рік зникло аж 29 на території усієї України. Плюс-мінус залишилося 6, трішки більше. Яка в нас історія з військовими кафедрами? От ви більше знаєте і колег, де готують таких спеціалістів? Ну, дивіться, я зараз всі вузи не можу перечислити. Але плюс-мінус. Їх більше 50. 50 вузів, закладів вищої освіти, в яких готують офіцерів запасу. На території всієї України? На території всієї України. Цього достатньо, нібито так би, так? Як ви вважаєте? Ну, достатньо чи недостатньо, є департамент військової освіти, який відслідковує і розуміє, аналізує, наскільки актуально і скільки кількість їх необхідна. Але загалом, на мою думку, це немала кількість і можливо, що це достатньо, можливо. Дивіться, для того, щоб стати вашим абітурієнтом, тобто ми там дивимося зазвичай правила для вступу, потрібно мати досвід, ну, вірніше, навіть не досвід, а ступінь освіти не нижче бакалаврату. Так. Для того, щоб стати студентом військової кафедри. Як це насправді все відбувається практично? Насправді зараховуються громадяни України для проходження військової підготовки, ті, які здобувають або здобули рівень освіти не нижче бакалавра. Тобто людина може поступити на кафедру військової підготовки з другого курсу і на момент завершення навчання, тобто до моменту присвоєння офіцерського звання офіцера запасу, в навчання його має бути ступінь освіти не нижче бакалавра. Чи може це бути студент не обов'язково Луцького національного технічного університету? Безумовно. Основна вимога – громадянин України.
І ось не нижче бакалавру, не нижче бакалавра. Тобто, це якщо він в майбутньому буде не нижче бакалавру, чи якщо він вже пройшов на навчання не нижче ступеня бакалавру? В майбутньому, на момент завершення навчання, до моменту підписання наказу про присвоєння первинного офіцерського звання молодший лейтенант запасу, має бути ступінь освіти не нижче бакалавра. Але розпочинається стандартне навчання з другого курсу чи з першого? Може бути з першого. Тобто, якщо, наприклад, ті, хто в майбутньому прийдуть навчатися у вузу, і вони одразу ж фактично з вересня можуть сісти за парту військової кафедри. Фактично можуть, так. Можуть, але вони отримують звання лише після того, коли буде ступінь освіти не нижче бакалавра. Загальна тривалість цього навчання, щоб стати офіцером запасу, скільки це часу? 2 роки. Ага, тобто, фактично, хто прийде на першому курсі, це одразу для всіх прийдеться вчитися 4 роки, правильно? Так. Для того, щоб отримати бакалавра і потім вже отримати звання офіцеру запасу. Так. Що потрібно, знаєте як, коли ми здаємо там іспити, усі знають, що зараз всі готуються до мультипредметного тесту, і там вимагається українська мова, історія, англійська і математика, то тут яка повинна бути підготовка для того, щоб стати військовим? І ось на продовження мого запитання, чи нині всі от дівчата і хлопці, які йдуть до вас, відповідають у цій фізичній підготовці? Дивіться, один із вступних іспитів – це є фізична підготовка, про яку ви тільки що сказали. Рівень фізичної підготовки на рівні загальноосвітньої школи. Тобто середня школа, да, рівень, і знання, і в тому числі фізична підготовка. Є різні. Що потрібно пробігти і зробити, знаєте, от для того, щоб потрапити? Тому що є ось певні вимоги. Я свого часу складала іспити на того, щоб стати поліцейським. І знаю, скільки треба було бігати, щоб стати поліцейським. Та дивіться, є такі нормативи. Біг 100 метрів, біг 1 кілометр. Для дівчат комплексна силова вправа, для хлопців підтягування. Комплексна силова вправа – це прес. Правильно я розумію? Це 2 етапи. Перший етап – згинання тулуба. Тобто прес, а потім перевертаємося і віджиття від згибання рук в упорі лежачи. Наскільки сьогодні здорова молодь? Були такі, хто не проходив і не зміг, знаєте, бути не то, що от морально готовим, а от саме фізично? Ну, таких мало, якщо чесно. Молодь підготовлена, є краще, є дуже підготовлені, є спортсмени, відповідні розрядники, кандидати в майстрів спорту. Є серед дівчат наших випускників, які були кандидат майстрів спорту з кікбоксингу, я пам'ятаю. І навчалися у вас? І навчалися, і закінчили успішно, і отримали військове звання. І взагалом фізична підготовка молоді, ну, скажімо, вона не далеко така аж геть супер, але на середньому рівні вона, ну, нормально, скажімо, дозволяє навчатися на кафедрі. Окрім того, щоб скласти ось такий іспит з фізичної підготовки, я одразу ж скажу, що це приблизно на базі середньої школи. Якщо ви витривалі, то зможете пройти. Ось те, щоб стати в майбутньому військовим, психологічно ось така, знаєте, випробовуваність, а саме тести на психологію, вони ж теж є. Є тести, тестування. Я, на жаль, зараз не можу назвати всі питання, які там є, хоча я їх знаю. Але не всі проходять, тут правда. В зв'язку з чим це пов'язано? Чи це з тим, що питання надскладні, чи з тим, що просто психологію не викладають на базі середньої освіти? Там не чисто психологія, не чисто психологічні питання, там є арифметичні завдання навіть. Ось, правильні побудови чисельних рядів і так далі. Я трошки вам відкриваю. Є низький рівень підготовки. Тобто треба знати математику, щоб бути офіцером запасу. Треба знати і математику, треба знати і українську мову. Ну, є різні питання, тести. Ну, ви знаєте, ось насправді, коли ми тепер дивимося на нинішніх військових, погодьтеся, потрібно розбиратися в системі координат, знати добре картографію. Оце ж математика, правильно? Без компаса розібратися. Так. Тому тут є такі предмети, які навчають ось орієнтуванню в незнайомій місцевості і все решта, коли вже вони вчаться? Так, є предмет, навчальна дисципліна називається військова топографія, де їх вчать цим відповідним правилам. Що стосується системи координат, це є в основному стосується спеціальності бойове застосування підрозділів наземної артилерії, там їх більш детальніше вчать. І їм, безумовно, якраз цій спеціальності необхідно знати арифметику, математику і навіть вищу математику.
Ви знаєте, от коли ми сьогодні чуємо багато історій про те, що хлопці наші, фактично, що нині на передовій, вони десь мають, знаєте, вчитися тиждень, два, три, ну там максимум плюс-мінус місяць на полігоні, так? Тобто всього охопити, от такого військового курсу, вони аж ніяк не можуть. От погодьтеся, ну бо ви понад 30 років в військовій сфері. Так, ну безумовно, за короткий період вивчити військову науку, ну, складно. Потрібен відповідний термін, потрібні необхідні умови. Чи є ці умови на військовій кафедрі, тому що от тут же ж не кожного дня навчання? Ні, навчання один раз в тиждень проходить на кафедрі, але ми готуємо офіцерів запасу. Кваліфікаційні вимоги трошки нижчі, ніж до звичайних офіцерів, кадрових офіцерів, які готують заклади вищої освіти, військові саме. Там, де ви вчилися. Там, де я. Я загалом закінчував два військових навчальних заклади. Ось. Але ми готуємо офіцерів запасу, і їм безпосередньо перед участю в бойових діях їм необхідно проходити відповідні курси підготовки. Зараз загалом система говорить про те, що всі мобілізовані мають пройти відповідну підготовку перед тим, як попасти в зону бойових дій. Навіть офіцери запасу? Навіть офіцерів запасу. Навіть ніхто просто так в зону бойових дій не скеровує підрозділи. Навіть незважаючи на те, що вони отримують знання на кафедрі, вони все одно, навіть ті, хто 70, кого ви називали, брав участь у війні, так, проходив через полігони і навчання. Так. Так, проходить безпосередня підготовка. Відразу в зону бойових дій не направляють. Дивіться, от наскільки матеріально-технічна база кафедри відповідає тому, що є сучасне? Тому що, от зараз я буду вас розпитувати, що є на кафедрі, щодо стосується і бойової машини піхоти, так? Вам її, до речі, так, не і дали, так і не дали, так? Тобто, наскільки ось те, що є, воно дозволяє для того, щоб навчити того ж самого артилериста, тому що є ж напрямки артилерії. Да. Що стосується підготовки артилеристів, командирів підрозділів, в нас достатньо є і дозволяє база матеріальна навчати в повному обсязі. Що стосується механізованих підрозділів, в нас дійсно немає БМП, за яку я вже борюсь, який рік. Ось, на жаль, нам не дали. Я надіюся, що в майбутньому нам дадуть, і не тільки БМП. На сьогоднішній день Україна отримує бойову техніку з різних країн, із Європи, із Америки, тобто країн НАТО. Вона різна, є танки, є БМП, БТРи, тобто це, ну, танки, перепрошую, танки, наскільки мені відомо, танки ми отримуємо, наші бувші з Радянського Союзу. Ось. Обіцяють танки. Ви знаєте, всі обіцяють. Да. Всі обіцяють. Але ж і дуже багато, ось навіть та сама гаубиця, це ж до артилерії відноситься. Да, да. Це артилерійські засоби ураження вогню. А от взагалі реально отримати таку зброю, як ви думаєте, в майбутньому для укомплектування кафедру? Що говорить Міністерство оборони? Навіть от зараз співпрацюючи з кафедрами? Ну, дивіться. І чи може це бути бойова техніка, яка використовувалася на полі бою? Дивіться, я так думаю, бойову техніку може не зовсім доцільно на кафедру, тому що ми готуємо офіцерів запасу, і бойова техніка все-таки несе за собою, ну, таку небезпеку, да. Використання, так? А навчально, да, безумовно, ми отримали і отримуємо ще. Вона, та, що ми маємо на сьогодні, вона може не зовсім така морально трошки застаріла, вона трошки є зразки такої техніки. Але в майбутньому я переконаний, що Міністерство оборони надасть кафедрі сучасні зразки однозначно. Навіть в тому не сумніваюся. А ось дивіться, що говорить взагалі Міністерство оборони про відновлення навчання, чи воно можливе в умовах воєнного стану? Тому що літо якраз і припаде тим, коли діти будуть обирати собі, що вони хочуть в майбутньому, ким вони хочуть стати. Я кажу так про дітей, але це і майбутні військові. Оперативна обстановка на Волині дає можливість навчатися очно. На нас зараз проходять на кафедрі навчальний збір випускники, другий курс. І навчання проводиться в очній формі. Тобто вони не в онлайні? Не в онлайні, вони очно проходять. А навчальний збір – це означає і відпрацювання різних тактичної якоїсь підготовки? Це всі – тактична, вогнева, інженерна, тобто весь перелік всіх навчальних дисциплін, які є необхідними для випускника, вони проходять навчання. Ось. То це зараз випускники.
А ось про майбутнє що говорять? І майбутнє, ну якщо ми ж не знаємо, що може відбутися на Волині 1 вересня, наприклад, да? Ну яка обстановка буде. На сьогоднішній день ця обстановка дозволяє проводити набір, і ми проводимо цей набір, і плануємо, що в кінці серпня, можливо, на початку вересня будуть вступні іспити. Ну, в залежності від тої обстановки, яка складеться на той момент. Але навчання проводиться в очній формі. Тобто вони приходять і можуть мати можливість? Проходять навчання реально, так. Да. Угу. Наскільки є от матеріальна база, я зрозуміла, з приводу підготовки і механізованих частин, і з боку артилерії, а ось зрештою, знаєте, відпрацювати усі прийоми стрільби. Що тут є на кафедрі? Тому що ви знаєте, що всі, хто сьогодні проходив тактичну медицину, з усіх лучан мене всі зрозуміють, майже ніде не можна фактично цивільній людині, яка би хотіла відпрацювати можливість спробувати стріляти зі зброї. Ми знаємо, що сьогодні українці проголосували за те, щоб все ж таки мати зброю в більшості. Це опитування нещодавно завершилося. То де це робиться у вас? Так, щоб це було дійсно санкціоновано в тирі і дозволено. В нас є лазерний тир, який дозволяє проводити вправи і стрільбу зі стрілецької зброї. Якщо ми говоримо про стрільбу з бойових машин і з гаубиць, да, гармат, то цих засобів в нас немає. Але ми проводимо практичні стрільби на полігоні. Це не на, вже не на території самої? Не на території кафедри, це на полігоні 14-ї бригади. Тобто дозволяють вони співпрацювати? 14-та безумовно, бригада безумовно, залучає? Безумовно, да, у нас є підписаний договір ще в мирний час. І на сьогоднішній день бригада йде нам на зустріч, і ми проводимо на їхній базі практичні заняття з вогневої підготовки. Тобто практичні стрільби. Взагалі, я знаю, що дівчата теж вчаться стріляти. Наскільки, ось навіть ви сказали про 50 випускниць, а це жінки. От сьогодні всі, навіть наш президент говорить завжди про захисників і про захисниць. От зараз про жінок. Який напрямок вони собі можуть обрати? Бо я знаю, артилерист, жінка теж у вас була на кафедрі. Так, оце якраз ця Юля, яка була на той момент кандидатом майстра спорту з кікбоксингу. Це вона була одна з перших артилеристок. На сьогоднішній день наказ міністра оборони дозволяє навчати дівчат, жінок за будь-якою військово-облікової спеціальності. Обмежень немає. Тобто жінка може бути командиром механізованого підрозділу, жінка може бути командиром артилерійського підрозділу, жінка може бути заступником з морально-психологічного забезпечення, ну і тим не менше психологом. Але здебільшого обирають психологію? Здебільшого обирають, да, психологію і морально-психологічне забезпечення. От що це таке, якщо зрозуміти, в умовах війни? Що за цим стоїть? От за морально-психологічним забезпеченням окремої, наприклад, військової частини або якогось певного підрозділу, правильно я розумію? Так. І психолог, який працює, напевно, вже з тими, хто, можливо, повертається з війни, має можливість от зараз навіть проходити певну якусь постреабілітацію після побаченого? Ну, так, якщо сказати коротко, не вдаватися в полеміку, це підготовка до бою, підняття морального духу. І саме головне – це реабілітація після посттравматичних стресів. Хто викладає ці напрямки? Чи є достатньо, знаєте, тих, хто дійсно знає, що воно таке? Тому що, от погодьтеся, коли теоретично психолог працює з книжкою і читає, що таке посттравматичний синдром, то те, що реально передбачає посттравматичний синдром, це зовсім інша картина. Ні, в нас є фахівець, підполковник Курилюк Олег Іванович, який має відповідну освіту, закінчив за цією спеціальністю. Досвідчений фахівець, також офіцер запасу, вже відслужив свій термін. Ось, і він справляється. До того в нас було 3 викладачі, так само кваліфіковані. Тобто цю спеціальність обирають, люблять, і ми в достатній мірі викладаємо. Оскільки плюс-мінус вже випустилося саме психологів? От, і тих, хто сьогодні може піднімати, знаєте, як ви сказали, такий дух, настрій патріотичний? З тих 200 чоловік плюс-мінус приблизно 70-80 чоловік. Ви говорили неодноразово про те, що потрібно розширяти перелік спеціальностей. Як ви думаєте, нинішня війна, вона додала якихось знаків питання або 3 крапок для того, що потрібно робити? Ось знову ж таки, ви знаєте, дивіться, війна артилерії, це говорять усі, так? Тобто артилеристи, і от як те, що от якраз у вас є, це те, що дуже затребуване. Дуже актуально. Ну от що може бути ще в майбутньому? Ну психологи це 100%. Це те, що дуже потрібно на ринку праці, зокрема. Дивіться, от в моєму розумінні, наприклад, я би вже додав оператори протитанкових ракетних комплексів, оператори
ПТРК так званих. Да, ПТРК, ПЗРК, угу. зенітно-ракетних комплексів. Я додав би обов'язково оператори квадрокоптерів. Угу. У нас є задумки. Є сучасні вже вимоги. Сучасні вимоги бою. Диктує Міністерство оборони, чи диктує війна, от вже війна. Нині на полі бою? Війна. Тільки війна. І тільки війна може перевірити кваліфікацію військового. Тобто, наскільки кваліфікований офіцер запасу може показати бій. Наскільки боєць підготовлений, може показати тільки бій. Все решта просто слова. А вдалося з кимось поговорити з випускників, хтось, можливо, або повертався після ось ротації 18-го року операції Об'єднаних сил, або й зараз. Як вони зуміли себе проявити? Чи, знаєте, ну, навчання зовсім одне, а там ситуація, ви знаєте, зовсім інша, мені здається. Спілкувався з випускниками, які учасники АТО, спілкувався з випускниками, які були учасниками операції Об'єднаних сил, і спілкуюся нинішній день з випускниками, які вже приймають безпосередню участь в бойових діях в цій війні. Чим діляться таким, що можна озвучувати в ефірі? Що кажуть? Наскільки вони, знаєте, готові або ж навпаки не готові і до сучасного озброєння, до того, що нині там вимагається на полі бою? Найбільше, що просять випускники, максимум практики. Максимум практичних занять. Максимум практичних занять. Це так коротко, щоб не говорити. А чи реально це зробити, от навіть в нинішніх умовах на Волині, чи все ж таки повинні десь, знаєте, там наверху думати про збільшення матеріально-технічної бази, аби це забезпечити? Як ви думаєте? Ну, треба вносити зміни в програму підготовки. І я думаю, що вони зараз готуються, ці вже зміни, і вони будуть внесені от з початку цього навчального року, дасть Бог, все буде добре. Ось, і практичні заняття ми стараємося максимум, скільки можемо проводити. Але ми теж розуміємо, що навчання за 2 роки, підготовити офіцера запасу, офіцера загалом, давайте будемо говорити офіцера, складно. Те, що готують заклади вищої освіти, військові, і те, що готують кафедри військової підготовки закладів вищої освіти, цивільні, воно трошки різниця, ця програма. Той об'єм знань, який ми даємо, він менший. Ну, але все одно він дозволяє, по-перше, знати для себе чітко, чи ти можеш бути військовим, правильно? Так, і чи дозволяє. Ти готовий іти боронити Україну в тих умовах, які є нині? Ну, саме головне, наскільки готовий фахівець боронити Україну, це в душі і морально. Решта знання набувається, і досвід набувається в бою так само. Дивіться, от ви сказали про те, що як готові фізично, то от про цей момент, наскільки морально готові після того дійсно стати військовослужбовцями і наскільки ідуть, ви знаєте, от далі, в Нацгвардію, в Службу безпеки, в прикордонники, от укладають контракти зі Збройними силами України. В нас відсотків є... плюс-мінус. Ну, найбільший відсоток – це, безумовно, Збройні сили України. У нас є завдання, ми призначені для підготовки офіцерів запасу для Збройних сил України. Тобто всі, хто випустилися, обирають для себе цей шлях, чи все ж таки здаються і не хочуть іти воювати, отак умовно назву? Ні, дивіться, є випускники, які проходять службу в Національній гвардії, є випускники, які проходять службу в органах Служби безпеки України, є випускники, які проходять службу в Національній поліції, але основна маса проходить службу в Збройних силах України. Наскільки вони готові морально захищати Україну? Залежить від того, хто з якою метою йшов вчитися на кафедру. Є категорія, і була категорія навчаємих, які йшли, це стосується в основному хлопців, які шукали в кафедрі відстрочку від призову на строкову військову службу. Це не є таємницею, я думаю, що це не тільки в нас стосується на Волині. Ну, правильно, це щоб не йти в армію, це, він має кафедру. Да, для того, щоб не йти на строкову службу, тому що відрізняється служба строкова і служба вже в чині офіцера. Ось. Більш мотивовані були дівчата, і вони залишаються більш мотивовані, тому що вони свідомо йдуть, в них який вихід один – офіцер. Їх же ж не призивають на строкову службу. В Україні на строкову військову службу дівчат не призивали. Зараз під час війни загалом на строкову військову службу не призивають. Ось, тоді дівчата були більш мотивовані, вони залишаються більш мотивовані, вони навчаються краще, і в них інтерес. Це слід відмітити, тут є чиста правда. А якщо в відсотках говорити, відсотків 10 ті, які ховалися за спинами і йшли на кафедру військової підготовки з метою не йти на строкову військову службу.
Маленький відсоток. Дивіться, до 10, перепрошую. До 10% з усіх випускників, а випустилося вже, ви називали. От, порядку 200. Близько 200 чоловік. Загалом, от ще один момент упустила. Наскільки всі викладачі, от всі ви теж безпосередньо військовослужбовець з величезним досвідом, вони зарезервовані зараз за кафедрою і, можливо, або навпаки, сьогодні вони мобілізовані і захищають Україну. Чи мають право забирати з військової кафедри викладачів? Тому що всі ж ви називали. Хтось пройшов АТО, хтось попередньо має бойовий досвід. Так. Да, на сьогоднішній момент з 5 навчально-педагогічних, науково-педагогічних працівників, двоє ми проходимо службу. Один старший прапорщик, теж мобілізований, пішов проходить службу. Решта залишилися на кафедрі, продовжують навчальний процес. З досвідом два учасники АТО. Ну, от дивіться, все ж таки на сам кінець, бо ефір буде добігати до завершення. Як ви бачите ось цей рік? Тому що, ви знаєте, прогнозувати, коли завершиться війна, оце справа така дуже невдячна. Тому що потім вам скажуть, що ви не прогнозували, а вона реально буде тривати. Якось ви собі, так знаєте, розкладаєте ситуацію в думках про те, яким буде цей навчальний рік? Як воно буде? Ну, зрозуміло, що держзамовлення на цю кафедру немає, правильно? Немає. Держзамовлення немає. Я вірю в те, що навчальний рік розпочнеться вчасно і буде проходити в онлайн формі. 1 вересня. Так. Угу. Ну, на кафедрі в нас безпосередньо починається 1 жовтня, але можливі внесення зміни. Ви знаєте, що зараз Міністерство освіти розглядає такий варіант, що розпочати навчання не 1 вересня, а з 1 серпня. Ну, через заощадження. До теплоенергоносіїв, угу. Так. От. Ну і, звісно, зміститься і початок навчання на кафедрі військової підготовки. Я вірю в те, що буде в онлайн-формі, а як воно реально буде, ну, побачимо. Що стосується бойових дій, ви сказали, я підтверджую ці слова, я сам сторонник того, що прогнозувати, ну, невдячна справа. Чи готові ви долучатися з тим, що ви сказали, двоє чоловіків служать, один із них – це ви, поєднувати це спільною з кафедрою? Тому що, я так розумію, все одно ще за Божедарника, ректора, починалася ося ця історія з кафедрою, потім до Савчука перейшла, потім зараз до Ірини Михайлівни Вахович. Ну, тобто, зрозуміло, на чиїсь плечі чужі перекласти – це така теж невдячна справа. Як бачите собі отаке, знаєте, поєднання, дуалізм і там встигати? По можливості, якщо буде служба дозволяти, безумовно, будемо залучатися до навчального процесу. Якщо служба не буде дозволяти, пріоритет службі. Ну, ось такими словами завершує справжній військовий. Павло Турсамуратов, завідувач військової підготовки Луцького національного технічного університету. Ви знаєте, мені хочеться побажати, щоб так всі сказали, що війна завершилася. І усі, хто хочуть здобути військовий досвід, можуть його здобути вже в мирних умовах на території військової кафедри Національного університету. Дякую. Я переконаний, що перемога за нами. Однозначно, інших варіантів немає. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Ви дивилися 12 канал, говорили про те, як іде в Луцьку. Безпосередньо в нашому центрі Волинської області готують офіцерів запасу. Ну і зрештою, що для цього потрібно? Ви знаєте, висновок єдиний. Потрібно бути, знаєте, таким морально-патріотично налаштованим, що ви готові боронити Україну до кінця. Ну мені зрештою здається, що всі, хто сьогодні тут і на передовій, саме такі. Не перемикайте 12 канал, побачимося вже згодом. Будьте з нами.